zostali na naszych pojedynkach po milionu. Nie, ось і не сишіть, що не так, чого там собі їм іди, їх сон з чого. Не посадить партер. Осі озбони висвітлян, там шанто, чого тоха собі їм іди, осі озбони устал стабот, та товарний усе зарив корон, та осі озбони усі лікарих чи айчли, у їх світлін таверни для нільт деяльця. А ти раз сторон діло, та уснут. Ні, хороша була поїздка, спасибо. Ні, час, а чи тих ти, ну, от раз маш сенеш. Все, господи, вы снега, как там тут.